Слава Україні! Сьогодні продовжимо нашу розповідь про нанотехнології. Ще 1959 року фізик-теоретик Річард Фейм висунув гіпотезу про те, що наномашини можна буде використовувати для створення таких самих машин, але ще меншого розміру. Кілька пікометрів – це 10 в мінус 12 ступені метра у діаметрі. Іншими словами, вони можуть бути не більше за атом, але при цьому вчені могли б керувати ними. Деякі футурологи вважають, що розвиток нанотехнологій в галузі медицині в кінцевому підсумку призведе до настання епохи клінічного безсмертя. Як зазначив Фейнман у своїй лекції, ще в 1959 році крихітні ремонтні машини можуть бути створені у формі пігулок. Варто тільки прикафтнути їх і ти зцілений, пише Вільямс. Один футуролог, фантаст Ерік Дрекслер, в книзі «Машини творіння» писав, що будуть створені медичні наномашини, які працюють всередині клітин людського організму. Він також ризикнув припустити, що можливі і біологічні машини, зібрані з клітин, які б відновлювали живі тканини і навіть ланцюги ДНК. У 2005 році відомий футуролог і вчений Рей Курцвіль також припускав, що медицина розвинеться настільки, що люди зможуть продовжувати своє життя аж до нескінченності, відкриваючи еру постбезсмертя. Звісно, у це важко повірити. Проте Курцвіль вважає, що можливо соматична генна терапія, при якій пошкоджені або дефектні ланцюги ДНК будуть відновлювати за допомогою спеціально синтезованих генів. Як саме розвиватимуться нанотехнології? Меттью Вільямс, ще один футуролог, вважає, що тут можливі два сценарії – плавний зліт і стрімкий зліт. У першому випадку технології еволюціонують поступово, частково, як кажуть, не всі одразу. У другому випадку відбудеться інтелектуальний бум, і людство зробить своєрідний квантовий стрибок у сфері нанотехнологій. Сценарій м'якого зльоту має на увазі удосконалення засобів проти старіння, що поступово збільшить тривалість життя. Він пише, у цьому сценарії я не очікую, що досягнення в області штучного інтелекту призведуть до неконтрольованих змін, оскільки наномашини контролюватимуть саме люди, а не штучний інтелект. Резюміє автор, не факт, що прорив квантових обчислення та розвиток надрозумного штучного інтелекту сприяють розвитку нанотехнологій, оскільки для цього ще не було створено відповідної інфраструктури. Якщо і коли людство зможе реалізувати стан суперінтелекту або за допомогою створення штучного інтелекту, або нейронною аугментацією, або того і іншого, всі форми досліджень і розробок зазнають величезного зрушення. Цілі міста та країни керуватимуться складними нейромережами. Людство отримає від цього величезну вигоду, особливо щодо використання ресурсів. Завдяки високорозвиненому інтелекту, енергетика, транспорт, споживання води, управління відходами тощо контролюватиметься штучним інтелектом. У такому разі люди зможуть перейти на вдосконалення інших сфер, наприклад, мікроелектроніки. Це може бути за другого сценарію. Здатність долати біологію і нескінченно вдосконалюватися може призвести до того, що зазвичай називають транслюдською ерою. Цей термін відноситься до процесу, при якому люди почнуть переходити до вищої форми життя, замінюючи чи збільшуючи свої фізичні тіла синтетичними. Окрім цього перехідного стану існує ще те, що називається постгуманізмом. У цьому контексті це відноситься до стану, коли людство більше не скуте будь-якими фізичними або біологічними обмеженнями і існує в різних формах, які дозволяють йому досліджувати Всесвіт, жити в симульованих реальностях чи населяти інші простори, але де є достаток енергії, підсумовує вчений. Які ще вигоди принесуть нанотехнології? На думку Вільямса, вигоди можуть бути такими. Постдефіцитність. Передбачається, що здатність змінювати елементи та сполуки у клітинному, атомному і навіть субатомному масштабі призведе до епохи достатку. Задовго до виникнення цивілізації однією з основ людської економіки завжди був дефіцит. Чим дефіцитнішим є ресурс і чим більше праці потрібно для виробництва предмета, тим більше він цінується. Але в епоху, коли дорогоцінні метали та інші цінні товари можна синтезувати з підручних матеріалів, енергію можна нескінченно генерувати з відновлюваних джерел, а їжу та воду можна створювати з повітря, ситуація кардинально зміниться. Здатність необмежено продовжувати своє життя за допомогою антивікових ліків, заміни органів, терапії стовбуровими клітинами, медичних апаратів та нейронного завантаження призведе до появи перших безсмертних.
померлих. Здатність продовжувати жити і повернути назад і час, і старіння також означатиме, що люди зможуть залишатися активними, здоровими на невизначений термін. Сьогодні важко відповісти на питання, що таке постлюдство. Тип суспільства, в якому належить жити людям майбутнього, залежить як від нашої сьогоднішньої дійсності, так і від наших планів та їхнього втілення в життя. За припущенням футурологів, у майбутньому виникне або єдина постлюдина, або ціле суспільство постлюдей. Ймовірно, суспільство майбутнього докорінно відрізнятиметься від сучасного і виникнуть абсолютно нові форми суспільних відносин. Турботи, цілі та спосіб життя постлюдей можуть не мати нічого спільного із властивими сучасній людині. Такі прогнози спираються на аналіз сучасних технологій, інформаційних та біологічних тенденцій. Масова роботизація, здешевлення послуг, бурхливий розвиток нанотехнологій, поява нанофабрик дають підстави припускати, кожна людина у майбутньому піддасться апгрейду, як інтелектуальному, так і біологічному, тобто нанотехнологічному. Ви скажете, що не захочете вживлювати собі чіпи? Я вам відповім. Ви вже перебуваєте в стані чіпізації. Не вірите? Спробуйте повністю відмовитися на пару місяців від смартфону, банківської картки та комп'ютера. На підставі цього можна припустити, що постлюдина – це людина, трансформована на основі передових інформаційних, медичних та біологічних нанотехнологій та, можливо, інших технологій, як сучасних, так і майбутніх. Настільки, що з погляду сучасних понять людиною у звичайному розумінні вже не є. Постлюдство – це майбутній період формування людства, в якому передові технології призведуть до появи досконалої людини, людини з величезними фізичними, біологічними, інтелектуальними та іншими здібностями та можливостями. Футурологи вважають, що розумові та фізичні здібності постлюдей будуть у багато разів перевищувати здібності людини, не схильної до модифікації. Пам'ять буде досконалою, тіло не хворітиме, не старітиме. Тобто постлюди будуть розумними, вічно молодими, щасливими, енергійними, творчими і не знаючими втоми та нудьги. Досягнення генної інженерії та молекулярних нанотехнологій можуть призвести навіть до створення на основі штучного інтелекту цілком штучних створінь, які віддають перевагу життю в інформаційних системах, а не в фізичному своєму тілі. Можливо, ми навіть уявити не можемо, що таке постлюдина. Її цілі та вчинки можуть виявитися для нас так само незбагненними, як для мавпи особливості життя людини. Однак, друзі, є велика ложка дьогтю в бочці з медом. Я би навіть сказав «половник дьогтю». І цю величезну ложку дьогтю в діжку з меду додав відомий мислитель-футуролог Вернон Стівен Вінже, американський писатель-фантаст, автор романів «Плам'я над бездною», «Глибина в небі», «Кінець радуги», Вінже – професор математик. Стівен Вінже або Вінге у найближчі 30 років передбачає, що у нас з'являться технічні засоби для створення надлюдського інтелекту. Незабаром після цього ера людини закінчиться. Чи можна уникнути такого розвитку подій? І якщо ні, то чи можна направити ці події таким чином, щоб ми мали можливість вижити? Запитує Вернон Стівен Вінже, який висунув так звану теорію сингулярності, за якою відбудеться створення інтелекту, що перевищує людський у найближчі 30 років. Це та сама точка, де наші колишні моделі перестають працювати, і в свої права входить нова реальність. Як наближення сингулярності вплине на людський світ? І що станеться протягом кількох місяців, або навіть кількох днів, або навіть годин після цього? У моєму розпорядженні, пише він, є лише аналогія, яку я можу вказати. Ми опинимося в постлюдській епосі. Протягом дуже короткого проміжку часу, як він каже, на протязі місяців, днів або навіть годин, світ зміниться до невпізнаності. Найбільш імовірною причиною таких масштабних якісних змін чи сингулярності буде створення
створення тієї чи іншої форми штучного розуму, внаслідок чого величезні системи мережевих комп'ютерів чи симбіози комп'ютер-людській інтеграції чи якась інша форма штучного інтелекту в якийсь момент призведе до позитивного зворотного зв'язку. Розумніші системи зможуть проєктувати системи, які стануть ще розумнішими, і так далі, прискорюючись і ускладнюючись у своїй блискавичній еволюції, яка відбудеться в дуже короткий проміжок часу, ефект зворотнього зв'язку буде досить потужним, щоб стався керований вибух інтелекту, який швидко призведе до появи надрозумної системи. І ця вирогідна система ще швидше ускладнюватиметься, породжуючи черговий надрозум. У цьому полягає теорія сингулярності, і мало що, друзі, можна проти неї заперечити. Причому постсингулярне суспільство може бути таким чужим для нас, що ми про це просто не дізнаємось, хіба що ми помітимо зміну основних законів фізики. Але ж і це може бути просто нерозкриті закони. Наприклад, у нас поки що немає прийнятної теорії квантової гравітації, або ми погано розуміємо наслідки відомих законів, які можуть бути використані, щоб, наприклад, створювати червоточини, що переміщуються, і через які можна подорожувати назад. Наприклад, у часі. Трансгуманісти сильно відрізняються за імовірністю, яку вони надають сценарію Вінга. Майже всі ті, хто дійсно думає, що буде сингулярність, вірять, що це буде симбіоз людини зі штучним інтелектом. Інакше людська раса просто не потрібна. Концепція сингулярності розглядається як один із найімовірніших сценаріїв недалекого майбутнього. За умови, звичайно, що ми зуміємо уникнути знищення цивілізації до цього часу. Вінге думає, що сингулярність з імовірністю швидше за все відбудеться, і тоді вже зникне наша цивілізація в тому вигляді, в якому ми її знаємо. Друзі, поки що достовірним маркером, який би підтверджував, що штучний надрозум вже створений і продовжує еволюціонувати, буде виявлення змін фундаментальних законів фізики або швидка зміна зовнішнього середовища нашої планети так, що ми не зможемо на ній вижити. При цьому ці зміни не торкнуться інших живих істот та наших технічних споруд. Або, наприклад, розв'язування ядерної війни. І якщо це відбудеться найближчим часом, то можна буде всіх нас привітати з народженням нової раси штучних надсутностей, яких ми цікавимо настільки, настільки нас цікавить мозок мухи дрозофіли для можливої інтелектуальної співдружності та співпраці. Ви зацікавлені обмінюватись думками та міркуваннями з мухою дрозофілою? Так само і людська раса буде цікавити новостворений надрозум. Поки готувався цей ролик, глава SoftBank передбачив перевагу штучного інтелекту над людиною через 10 років. На думку генерального директора SoftBank Макаесі Сон, вже через 10 років з'явиться загальний штучний інтелект, який перевершить загальну суму людського інтелекту та знань практично усіх напрямках. Сон звернув увагу, що вже зараз генеративний штучний інтелект розвивається так швидко, що в деяких областях вже перевершує людський інтелект. Він вважає, що через 20 років з'явиться і штучний надінтелект, який перевершуватиме людину в 10 тисяч разів. Буде помилкою сказати, що штучний інтелект не може бути розумнішою за людей, оскільки він створений людьми, вважає Сон. Наразі штучний інтелект самонавчається і робить самостійні висновки, так само, як і люди. Так що, друзі, як то кажуть, процес пішов. Чекаємо і спостерігаємо. Друзі, у вас є можливість завжди бути в курсі змін, що відбуваються в галузі медицини. Для цього треба, по-перше, підписатися на медичний канал і, по-друге, підписатися на канал Telegram для того, щоб оперативно отримувати анонси свіжих відео, що виходять на медичному каналі. Посилання на канал Telegram знаходиться на головній сторінці медичного каналу, а червону кнопку «Підписатися на медичний канал YouTube» ви знайдете під цим відеороликом. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.